Зранку, як і зазвичай, чимало смілян за допомогою маршруток дістаються до місця роботи. Так було і сьогодні, коли у годину піку маршрут за номером 30 увійшло майже 40 осіб. Та те, що сталося потім, ми дізналися у безпосередньо свідки учасника подій, що перетворили його поїздку в автобусі на неприємну пригоду. Біз 25.08 на стадіоні «Локомотив». От їхав маршрут автобуса номер 30 в сторону центру. От сіли люди на цю маршрутку на стадіоні «Локомотив». Автобус поїхав по своєму маршруту, проїхав буквально метрів 70 вверх і став на углу Богдана Хмельницького 40 років Победы. От автобус остановився, то есть в связи с какой-то поломкой, буквально где-то секунд, наверное, может быть, через 30-40, когда он остановился, на передней площадке в автобус начал поступать дым. Ну, судя по запаху, это был запах паленой проводки. Вот, поначалу как бы особой реакции среди переполненной маршрутки не было. Ну, буквально, то есть прошло ещё какие-то, наверное, секунды, и реально, то есть уже было очень серьёзное задымление в автобусе. Ну, первое, что делали люди, это открывали люки верхнего автобуса, которые можно было открыть. Потом начали открывать, значит, ветровые стёкла в автобусе, верхние маленькие стёкла. Ну, к сожалению, они были примёрзшие, открыть их особо не получалось. Вот. А когда уже пошёл элемент, когда водитель взял вогнегасник, от, і пішов гасити пламя, тому що, ну, судя по кількості диму, вже було возгорання. В автобусі реально почалась паніка. Тобто, учитывая давку цього автобуса, почалась паніка. Толкатися люди почали, от, как бы, ну, крики. І каким-то образом, грубо говоря, ну, то есть мужчины, кто были поближе к окнам, начали выбивать ногами эти окна в автобусе. Как бы. И через окна люди выходили с этого автобуса. Двери в автобусе не открылись. Порадовал момент, что первые мужчины, которые вылезли через эти окна, реально не убегали с автобуса, а снимали, то есть, как бы, детей, женщин, как бы, помогали им слазить с разбитых окон. Этот факт был, но это порадовало. То есть, ну, общая, конечно, ситуация, в автобусе была паника. На щастя, погано нікому із пасажирів постраждалого автобусу не стало, тож швидку допомогу не викликали. Проте за викликом швидко прибули пожежники, які допомогли водію завершити приборкання пожежі. Пожежа розпочалася з моторного відсіку, що знаходиться безпосередньо в салоні транспортного засобу. Задимлення розповсюдилося по всьому салону автобуса. Слід зауважити, що водій вчасно зупинив транспортний засіб, намагався відкрити двері автобусу. Проте, на превеликий жаль, йому це не вдалося. Тому 40 осіб, які знаходилися в автобусі, евакуювалися через бокові вікна. За допомогою первинних засобів пожежогасіння, а саме вогнегасника, водій самотужки ліквідував загорання та повідомив про подію до служби порятунку 101. На місце події негайно прибули рятувальники 12-ї державної пожежної рятувальної частини. Внаслідок пожежі пошкоджено моторний відсік та обшивку салону. На щастя, жертв та постраждалих немає. Наразі причина пожежі встановлюється. Олена Латунко, Євген Третьяк, спеціально для агенції «Теленовин».